Знаєте, не можна без болю дивитися на те, що відбувається в сусідній Білорусі. І коли ми оце все дивимося, в мене завжди виникає одне просте питання. Чому там так сталося? І хто в цьому винен? І що таке сьогодні Білорусь? Ви зараз показали протести Білорусі 2020 року. Але насправді все почалося значно раніше, в 1994 році. Тоді в Білорусі переміг антисистемний політик. Політик, який відверто протиставляв себе тодішній еліті. Олександр Григорович Лукашенко. Який публічно заявляв, що він є політиком нової формації, який знає, як досягти щастя, а для цього треба ліквідувати всю стару еліту. І Лукашенко показав шлях всім пострадянським елітам, як можна досягти абсолютної влади і що для цього потрібно зробити. Для цього потрібно отримати ресурси. Він отримав їх з Російської Федерації на абсолютно пільгових умовах, що дозволяло йому підтримувати соціально-економічну стабільність в межах своєї країни. Паралельно він закручував гайки і розправлявся з опозиційними політиками. Скажіть, будь ласка, в 1999 році зникає колишній міністр внутрішніх справ Республіки Білорусь Юрій Захаренко. На весь світ показували його інтерв'ю, як він розмовляв з Лукашенком. Коли Лукашенко від нього вимагав, ви повинні виконати будь-який мій наказ. Захаренко сказав, я можу виконати тільки ті ваші накази, які відповідають Конституції. Його зняли, звільнили, і він потім зник безслідно. Потім зник Віктор Гончар, голова Центральної виборчої комісії Білорусі. Зник безслідно. Скажіть, будь ласка, яку відповідальність поніс Лукашенко за подібні речі? Може, він... Проти нього там великі санкції, там такі страшні, що він просто міг зникнути і так далі. До речі, паралельно, дехто в нашій країні теж дивився, і у нас теж пропав журналіст Георгій Гангадзе. Пам'ятаєте реакцію суспільства українського? І я хочу сказати, що сьогодні ми бачимо те, що сталося в Білорусі, це фактично те, чого не сталося в Україні завдяки людям. Завдяки громадянам України, громадянському суспільству, яке протистояло в акціях «Україна без Кучми», під час помаранчевої революції, під час революції гідності. І я вам хочу нагадати, що сьогодні деякі негідники і покидьки, я буду називати їх такими іменами, розповідають про державний переворот на Майдані. Державний переворот, легітимну владу усунули. Яка легітимна влада? Це Янукович легітимна влада? Янукович, який 1 жовтня 2010 року здійснив державний переворот руками Кишенькового Конституційного суду і скасував частину Конституції і узурпував владу. Та кожен український громадянин мав обов'язок, не те, що право, а боротися проти цього узурпатора. І те, що сталося на Майдані, то було логічним завершенням кінця епохи цієї узурпації. Скажіть, будь ласка, а хто захищав Янукович? Хто прийшов йому на допомогу? Хіба не той самий чоловік, який сьогодні Лукашенка підтримує і утримує? Скажіть, будь ласка, скільки би протримався білоруський режим, якби не було Путіна? Ну, скільки? Скажіть, будь ласка, чи дозволив би він себе так нахабно поводити з усім світом, якби він знав, що в нього за спиною не посміхається товариш Путін? А чому він посміхається? Скажіть, будь ласка, коли Путін убивав людей в Сирії, допомагаючи Башару Асаду, яку він поніс відповідальність за це? Ніяк. Скажіть, будь ласка, коли Путін убивав власних громадян Чечні, декілька сот тисяч, яку він поніс відповідальність? Жодної. Коли він віддавав команду стріляти в Беслані, де загинуло більше 300 дітей в 2004 році, яку він поніс відповідальність? Коли він обнаглів, коли він побачив, що нічого йому не буде, він почав убивати людей на території Європи. Скажіть, будь ласка, хімічна атака в Солсбері. Убили людей на території Великої Британії. Які наслідки? В якому плані він постраждав?
І оця безкарність зла, вона трансформується і на Лукашенка. Скажіть, будь ласка, дуже просте питання. Як поводить себе, от ми сьогодні чули дуже багато хороших і правильних слів. Я розумію, коли це каже наша Литва, я глибоко вдячний цим людям. Маленька Литва не боїться називати речі своїми. Ну, нема таких сил, щоб протистояти. Ну скажіть, ну Німеччина. Федеративна Республіка Німеччина. Повертається заступник керівника фракції «Зелених» і каже, треба Україні допомогти зброєю, вона веде війну проти Російської Федерації. Заява німецького уряду яка? Ні-ні-ні, ви що? Про що ви говорите? Ми про це навіть не розглядаємо. Може, наказали Путіна північним потоком зупинили? Ні. Як, що каже американська адміністрація? Це контрпродуктивно, хай собі будують. Якщо така позиція, то як повинен себе поводити Лукашенко? Не так само. Він чітко знає, що йому за це нічого не буде. А тепер давайте подивимося, що ми. Скажіть, будь ласка, а де пропав Павло Гриб? Наш громадянин. На території Білорусі. Його викрали. Нахабно, цинічно. І потім він опинився в Росії. Які були дії нашої країни, коли нашого громадянина викрали на території Білорусі? Ми вводили санкції. Ми вимагали, щоб Лукашенко поніс за це відповідальність? Ні. Хіба ми не торгували з Білоруссю весь цей час? Хіба хтось із наших очільників не обнімався з Лукашенко? А ми не знали, що там відбувається? Всі разом. І я в тому числі. Знали. Але ми вважали, що це можна робити. І от тому він так обнаглів. Тому люди змушені тікати сьогодні до нас. І сьогодні вони є попередження нам всім, до чого ми з вами йдемо. Хоч мене став Лукашенко, тому що цього не дало українське суспільство. Не дало стати Лукашенко українське суспільство Януковичу. А сьогодні відбувається все те, що відбувається в Білорусі. Що сьогодні ще, до чого руки Зеленського не дотягнулися? Із українських державних інституцій. Лукашенко теж все підгріб під себе. Які сьогодні інституції сьогодні не підпорядковані президенту? Уряд підпорядкований, Верховна Рада більшість, його генеральний прокурор не 100%, а 200%, антимонопольний комітет, СБУ друг дитинства очолює, ДБР, час ДФС вже розпочала, значить, в цитальні. Конституційний суд він паралізував повністю своїми указами. Ніхто не може визнати незаконними його указами. Залишилось дві інституції. Це місцеве самоврядування, де зелені потерпіли колосальне фетяско, як казав один наш політик, на цих виборах. Так вони почали давити на Кличка для того, щоб залякати всіх інших, так як робить Лукашенко сьогодні в Білорусі. І друга інституція – це Верховний суд, який не побоявся скасувати протокол оцих незаконних виборів двічі в 87-му виборчому окрузі. Люди, те, що відбувається в Білорусі, це тривожний сигнал для нас, українців. Подивіться, маленький Лукашенко в нас росте тут. І якщо ми з вами допустимо, що він підімне під себе все, а він використовує ту саму риторику, виконував. Що це ваша позиція, моя тому що позиція, є шоста стаття. Я за неї відповідаю. Зробили попередження за висловлювання в нашій студії. І я за неї готовий відповідати. Так. І я хочу сказати, якщо за ми допустимо... За нами пильно стежать в Нацраді, звичайно, насправді. Я звертають увагу на кожне слово, яке я звучить на цьому майданчику. Я не закликаю майданчику до насильницьких дій і до державного перевороту. Я кажу, що ми всі з вами повинні пам'ятати про те, що узурпація влади – це є величезна біда для країни. І сьогодні, коли білоруси вийшли на протести, подивіться, яке звіряче обличчя оця диктатура мала по відношенню до людей, які мирно протестували. Їх обзивають терористами, їх кидають в тюрми, вони там гинуть. Вони піратські захоплюють з літака, прямо витягають. Лукашенко каже, ну ми ж повинні були врятувати тих, хто летів на літаку. Ну якщо ти врятував людей, то чому ж ти захопив заручника? То чому вони попутно в тюрмі? Чому ж вони всі в тюрмі? Тому давайте послухаємо Світлану Тихановську. Мораль дуже проста. Бандити розуміють тільки силу. Тільки силу. Якщо Ізраїль, коли викрали його літак, зміг провести операцію в Ентебе і визволити заручників, в Уганді повернути заручників, яких захопили терористи, то сьогодні ви ж бачите, ізраїльські літаки ніхто не захоплює.
коли в ізраїльських спортсменів в 72-му році захопили терористи, було рішення Верховного суду Ізраїля про засудження до смертної кари 11 вищих керівників організації терористичної, яка це зробила. Всі вони на сьогоднішній день мертві. І тому з Ізраїлем, як ви бачите, жарти погані. Якщо ми бачимо, чому так себе нахабно веде Путін і Лукашенко, тому що Захід начебто обурюється тим, що в Україні відбувається, але він тримається від нас подалі. І тому ми повинні пам'ятати, що іншого шляху, крім бути міцними, бути сильними, мати міцну армію і вміти за себе постояти, в Україні просто немає.